Zipfile YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде огляд на комп'ютер, куплений на OLX за 400 гривень. Не так давно я шукав собі під міні-збірку компактний корпус для ПК. Передивляючись оголошення, ціни на них становили від 150 гривень і вище. І раптом мені попався варіант комп'ютера в компактному корпусі, я його придбав, і сьогодні ми подивимось, що там всередині, яка стоїть начинка. Корпус мені вже в принципі не потрібен, але можливо під майбутні якісь проекти ще підійде. Шасі у нас від бренда Ravlik Lux, сріблястого кольору, має деякі подряпини і бруд, але це можна відтерти. Є така цікава панель в дзеркальному виконанні, котра відсувається, і він нагадує мені якийсь VHS-відеоплеєр. Сам корпус не в дуже хорошому стані. Якщо ми відкриємо ось цю панельку, побачимо, що вона тримається на якихось термосаплях, тобто вже якимось домашнім майстром вона фіксилась, але у нас є DVD-привід, є флопі-привід, також два USB на передній панелі і аудіо-роз'єми. Кнопки Power та Reset. Ну, а зараз ми заглянемо всередину, яка комплектуха там стоїть і чим мене зацікавив цей апарат. Кришка у нас тримається на одному маленькому гвинтику. Після того, як ми його викрутимо, можна її знімати. Відсувається вона вперед разом з усією передньою панеллю. І ось що ми бачимо всередині. Зараз я вам його розверну і покажу начинку. І що ми бачимо цікавого? Самі глазасті вже помітили, що це сокет 775. Дискретної відеокарти тут не встановлено, проте є великий охолоджувач на процесорі і стоять дві плашки оперативної пам'яті. А також є такий цікавенький турбовентилятор, котрий видуває тепле повітря на зовньосистемного блоку. Давайте його знімемо. Це у нас такий дуйчик від Asus, котрий чіпляється на брекет задньої панелі портів вивода і допомагає охолодженню всередині системного блоку. Його можна поставити біля відеокарти, і він додатково буде витягувати тепле повітря від неї і видувати назовні. Я ще не знаю, чи вмикається цей ПК, чи взагалі він працюючий, але давайте спочатку подивимось на комплектуючі, а потім спробуємо його запустити. DVD-привід у нас має підключення по SATA, що є дуже добре. Давайте знімемо оперативну пам'ять. І це у нас дві зелені плашечки DDR2 по 512 МБ з частотою 667 МГц. Да, у нас тут двохканал, але об'єм оперативної пам'яті маленький. Всього-навсього 1 ГБ. Знімемо охолоджувач процесора і подивимось, що за камінчик там стоїть всередині. Але спочатку давайте викрутимо оцю планку, котра додає жорсткості корпуса. Знімемо її, бо вона заважає діставанню до комплектуючих. Кулер процесора у нас просто кремезний, з мідним п'ятаком. Всі ніжки цілі, крутиться він ніби нормально. 4-пін конектор живлення, і такий кульок може охолодити досить гарячі і потужні процесори. Але цікаво, що за камінчик стоїть в цій материнській платі. І це у нас алдовий Pentium D на 2,8 ГГц з 4 МБ каші та 800 шиною. Конрад, автор каналу Pentium Chronicles, зацінив би. Користуючись моментом, хочу вас попросити перейти на його канал і підтримати автора бетменського контенту вподобайкою і підпискою. Давайте разом просувати україномовний контент на YouTube.
Жорсткий диск у нас IDE формата, зараз я його поки не хочу діставати, ми подивимось, що там стоїть за система, якщо комп'ютер запуститься, і подивимось, можливо, лишились якісь дані попереднього власника, може щось цікавеньке ми там знайдемо. Блок живлення у нас TFX форм-фактора від Deluxe на 300 Вт, 16 А по 12-вольтовій лінії. Звісно, це офісний харчувальник, і щось потужне від нього ми навряд чи запустимо. Але якщо він стоїть в цій системі, певно його вистачало для запуска цього ПК. Ну і саме цікаве, материнська плата. Mini ATX формату від вендора Gnilabyte, модель GA-G41M, комбо. І комбо означає те, що під оперативну пам'ять у нас є 4 слота, 2 типу DDR2 і 2 типу DDR3. На моїй практиці дуже часто такі материнські плати помирають. Цікаво, чи робоча ця материнка, чи немає у неї ніяких проблем. Ну зараз все збираємо назад докупи, дивимось, яка операційна система там встановлена. Наносимо свіжу хладамась на процесор, бо стара вже просто перетворилась на кал мамонта. І відтерти її дуже проблематично. Відтер я п'ятак кулера, тепер він блищить як яйця у кота. Трішки капнув силіконового масла на втулку вентилятора. Далі вставляємо оперативну пам'ять, підключаємо жорсткий диск, під'єднуємо живлення, монітор і клавіатуру з мишкою. Ну що, перший запуск? Кулера закрутились, це добре. Ага, спікер у нас пікнув. Хард намагається розкрутитись, але не може. І комп висне на детекції жорсткого диску. Ну що ж, давайте спробую його перепідключити і подивимось, чи він стартане. Пересмикнувши хард, він на диво запустився. Ну давайте зайдемо в BIOS і подивимось, що у нас тут є. Процесор у нас определяється нормально, 2,8 ГГц. Пам'ять працює на частоті 667 МГц. Дата у нас навіть не збилась. Жорсткий диск, судячи з маркування, у нас Samsung на 80 ГБ. В інших подменю BIOS нічого цікавого ми не бачимо. І моніторинг здоров'я системи нам показує, що температура процесора зараз в простої 41 градус. Кулер крутиться на 1300 обертів. Пішов у нас запуск системи і тут, як не дивно, стоїть Windows 7. Ну і судячи з усього, система у нас накатана наново. Я не бачу ніяких ярликів, сама вінда і якийсь активатор. Давайте подивимось на властивості системи. Так, у нас Intel Pentium D, 2,8 ГГц, 2 потоки, 1 ГБ DDR2 оперативної пам'яті, 64-бітна вінда стоїть. Ні, і все ж на диску, де у нас щось є. Ігри та програми. В іграх у нас порожньо, в програмах у нас Microsoft Office. Перед продажем продавець вичистив свою систему, зніс всі дані і, певно, накатив по новій Windows 7. Драйвера майже всі встановлені, але на відеокарту стоїть стандартний драйвер від Microsoft. А тепер мені доведеться почистити весь комп'ютер від пилу бруду, замінити термоінтерфейс під чіпсетом. Але я радий, що материнська плата справна і працює. Треба її ще детально протестувати. І в наступному відео ми зробимо повний апгрейд цього ПК і подивимось, на що він здатен. Тестувати його в такій комплектації я не бачу сенсу. Таких відео на ютубі вже повно. Вбудована графіка G41 чіпсету мало на що здатна. Сюди, звісно, треба встановлювати дискретну відеокарту, збільшувати об'єм оперативної пам'яті хоча б до 4 ГБ, ставити 4-ядерний процесор, ця материнська плата їх підтримує. Можна навіть встановити сюди якийсь Xeon, перероблений з 771-го сокету, але це вже зовсім інша історія, і вона буде в одному з наступних відео. Ну а за кадром я пішов перевіряти всі комплектуючі і детально їх тестувати. Ну що ж, таке коротеньке було відео. Напишіть свої коментарі по даному ПК. Цікаво буде почути вашу думку, чи вигідно було купувати за 400 гривень такий ПКшник. Скільки з вас
досі сидить на 775-му сокеті, і чи треба його апгрейдити і показувати вам таке відео. Так, це вже із розряду некрофілії, але як показує практика, коли я працював на сервісі, десь відсотків 70 людей, котрі звертались до нас, сидять саме на подібних системах 775-й сокет або AM2, AM3. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше, ставте вподобайки, щоб побачити продовження по цьому комп'ютеру, обов'язково донатьте на ЗСУ. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!